Це відео зняли жителі Слов'янська. На кадрах палає колишній місцевий рибгосподинь. Нині все заросло очеретом. Пожежники розповідають, загоряння тут трапляються майже щодня. Ці пожежі насамперед виникають на нерівній поверхності, там, де пагорби, там, де великі ями, там, де техніка може не проїхати. Якщо туди автотехніці неможливо проїхати, то це гаситься спеціальними хлопушками. Причину займання поки встановлюють, однак у поліції попереджають, за підпали суворо карають. За самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77 з позначкою 1. За такі діяння передбачено накладення штрафів, окремо сума їх як на фізичних осіб – це від 3060 гривень до 6120 гривень, на посадових осіб штрафи значно вищі – від 15300 гривень до 20400 гривень. Екологи застерігають, мовляв, через пожежі гинуть маленькі звірі та плазуни. Відтак у хижаків немає чим харчуватися, і це врешті впливає на всю екосистему. Досить сильно страждають, наприклад, плазуни. Це і мідянки, які в нас зустрічаються, і визерунковий полось, це червонокнижні види змій. Те ж саме може для мікротеріофауни, тобто для до невеликих савців, такі як там миші, там полівки, хам'яки, все, що живе в нас в цій рослинній такій підстилці. Через численні пожежі ми з вами можемо лишитися без води, наголошують біологи. У нас зникають водойми, води стає мало, не вистачає. Чому? Підпали ці теж мають відношення до цього процесу. Дуже часто пошкоджуються великі дерева. Це верби, тополі, осини. І, звичайно, ми знаємо, що життя водойми, збереження води водойми пов'язано саме з цими рослинами. Також екологи закликають не спалювати сухе листя та рослинність, адже в диму багато шкідливих речовин, які можуть викликати серйозні хвороби дихальних шляхів. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».